присів лукавий відпочити і роздумував собі в тиші, щоб ще такого наробити на зло для людської душі. Щоб Христос, як прийде во славі, нічого свого не знайшов, роїлися думки лукаві, як мухи лізли знов і знов. Змій мріяв землю всю здобути, без клопоту, бо грішний люд так легко може вмить забути про благодать і Божий суд. Лиш кинь якусь-небудь принаду, пожадливість довершить все. Та важливіше тим дать раду, хто правду в слові всім несе. Змій думав, думав скрутельозно, як наробити тут біди. Сяйнула думка градіозна, підкинути не осуди. Він і Ісусові в пустині слова і слова підкидав, самому Богу, не людині, тому і успіху не мав. А люди – то слабкі істоти, вкушають Боже і в ту ж мить вкусити і світське не проти. Мовляв, Бог добрий, все простить. Хто з них докопатись зможе? Де докір, а де осуд злий? Так ворог сплів своє і Боже, що розбереться лиш святий. Святий? Хто є святий сьогодні? Хто прагне святості наш вік? На жаль, уже слова таки не в моді, хоча для Бога свій для часу лік. Змій посміхнувся переможно, пішов трудитися в церкви, і залунало скрізь тривожно: дивися в небо, не осуди, не осуди, як снігу брила, що лукавим кинута згори, що набирав все більше сили. Про гріх мовчи, не говори, а там внизу уже лавина, гидоти всякої брехні, немає всьому цьому спину. Не можна ж докоряти, ні, роби, що хочеш, злий волає. Спиніться, люди, хтось кричить, ти судиш, ворог підкидає. А Божий люд мовчить, бо відрізнити вже не в змозі здоровий докір від пліток. В церквах зник мир і спокій Божий, сяк, як між пальцями пісок. І замість того, щоб спинити лавину бруду і брехні, лиш тим по всіх церквах займаються левити, що до крові кажуть «ні». О, люде Божий, освятися, причиною всіх бід є гріх. Тому покайся, не барися, щоб ворог тебе здолать не зміг. Амінь.